Коломийська туристична агенція «Гарячі тури» святково відзначила другу річницю з дня відкриття. Для своїх клієнтів фірма організувала фуршет та цікаві розіграші. Із 18 призів – головний – поїздка в Угорщину. Хто ж став щасливчиком та поїде за кордон, розкаже Галина Досин, яка також побувала на святі. Мережа агенції «Гарячі тури» працює на ринку України понад 10 років. На даний час налічує майже 200 агентств. «Гарячі тури» можуть запропонувати понад 7 мільйонів варіантів подорожей у всі куточки світу, наскільки віддаленими вони б не були. Їхнє гасло – ви обираєте напрямок, ми пропонуємо найкращі тури. До кожного клієнта ми підходимо індивідуально, дивимося, що йому підходить, пропонуємо тільки найкраще і за хорошими цінами. Коломийська агенція «Гарячі тури» працює вже 2 роки. Свій день народження відзначили святково. Своїх клієнтів запросили на театральну 22 на фуршет та організували цікавий розіграш 18 призів. Це сувеніри, подарунки від партнерів, цінні призи від агенції. Головний – поїздка в Угорщину. Отож, в Угорщину їде… Їде Педик Лілія Ігорівна. Педик Лілія Ігорівна, перехожу разом. Дякую. Поїздку в Угорщину від гарячих турів отримала коломиянка Лілія Федик, яка вже 2-й рік користується послугами цієї агенції. Задоволена сама і впевнено рекомендує фірму своїм знайомим. І ми користуємося вже, наша вся сім'я. Я, батько, мій, мама моя, я, чоловік, ми всі користуємося послугами цієї компанії і задоволені. Дуже приємне обслуговування. Тобто дівчата стараються допомогти у всьому, підказати, який тур обрати, ціну підібрати відповідно. Так? Завжди цікавляться, чи влаштовує, чи не влаштовує, підходить по ціні, по якості. Ну, нас це влаштовує. Вже цього року співробітники агенції відвідали Шрі-Ланку, Туніс. Шукали ще цікавіші пропозиції в Єгипті, Туреччині, Болгарії. Кажуть, перш ніж запропонувати тур, перевіряють його самі. Коли людина вже побувала в цій країні, значить вона може запропонувати все те, що дійсно підходить туристу, а не те, що видно на картинці. Наталія Трефяк рекомендує про свій відпочинок подбати заздалегідь. Якщо на літо бронювати тури зараз, можна отримати знижку і до 50%. Всіх хочеш придбати тур, запрошуємо на вулицю Театральну 22. Ми завжди будемо раді.